Ось на цьому місці вчора вбили чоловіка. Виклик до поліції надійшов близько 9 години вечора. Це провулок Короткий у мікрорайоні Кущівка. На дорозі, де застрелили чоловіка, залишилися сліди крові. Алла Попович живе у будинку неподалік місця вбивства. Нічого не бачила, їй було. І вдома ми були, собі телевізор дивимося, та ще й не здорова. Це пан Олександр. У цілях самозахисту своє прізвище не назвав. Його будинок знаходиться навпроти місця, де знайшли чоловіка. Ми сиділи вдома, чули тільки хлопок. А що саме це було, не зрозуміло. Зараз петардами часто стріляють. Не було зрозуміло, а дізналися вже, коли поліція робила опитування. Нас тоді покликали, і ми дізналися, що це сталося. Начальник обласного управління національної поліції повідомив, 52-річний раніше судимий кропивничанин отримав вогнепальне поранення у ногу, помер від крововтрати. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 121 частини 2 Кримінального кодексу України. Тяжке тілесне ушкодження, як внаслідок якого настала смерть. Введено план «Сирена», він передбачає встановлення місця знаходження осіб, які причетні до вказаного злочину. За скоєне передбачені ув'язнення від 7 до 10 років. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.